Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9-му каналі «Зимовий синоптикет» з прогнозом погоди на 15 січня. П'ятниця у Дніпрі почнеться з легкого сніжку і температури мінус 4 градуси. Висока вологість робить нас чутливими до холоду, тож одягайтеся трохи тепліше, ніж підказує градусник. Атмосферний тиск у межах норми, вітер південно-західний, сумирний. День хмарний з проясненнями, час від часу сніжитиме, надвечір похолодніше. Від обіднього нуля до мінус 9 і навіть 11 морозу. У Марганці та Нікополі температура рівніша – 1,5 нижче нуля. Морозу чекаємо вже проти ночі на суботу. Вранці та ввечері туман, протягом дня кілька спроб робитиме сніг. Ближче до ночі прокинеться північно-західний вітер, роженеться до 12 метрів за секунду. Кривий Ріг і Жовті Води – у п'ятницю матимуть невеликий, але постійний сніг. Температура повітря – 1,5 морозу, високу вологість і мінливу хмарність. Кам'янське, Павлоградиново-Московськ – нічого особливого, тільки порівняно з іншими районами – менше опадів. Снігу чекайте надвечір, а протягом дня вас трохи потішить сонечко. Тиск атмосфери нормальний, вологість висока, вітру майже нема. Але це вдень. Ближче до ночі він розправить крила і задме з подвійною силою. Зверніть увагу, п'ятниця ніби заколисує нас більш-менш комфортними показниками. Але основні події погодного фронту розгорнуться проти ночі суботи. 15 січня – день Сильвестра і Серафіма. А в давнину це було, чесне слово, я цього не знав, куряче свято. 15 січня – газди чистили курники та окурювали їх смолою з духмяними травами. А ще дивилися в небо на хмари, але не від романтичного настрою, а через прикмети. Сині хмари віщували перемінні погоди, а гострі роги місяця обіцяли вітер. З іменинами усіх Серафімів і Сильвестрів. А мені час прощатися. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!